Усім доброго ранку! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні вибралися нарешті з фідером. Це у нас річка Одра. Місце називається Леклерк по-місцевому. І у планах лящ, плотва, густера. Точка у відбив на відстані десь 33-35 метрів. Там якраз виходить невеличка така бровка. І от акурат за цією бровкою ми спробуємо сьогодні ловити. Дав я на точку близько 10 годівничок. Годівнички ось такі от, відносно великі. Тут у нас 5 кліточок. І я думаю, перші з півгодинки ми будемо в темпі ловити 2-3 хвилини перезакид такими ж годівничками, а потім будемо перезакид десь 5-10 хвилин, будемо дивитися по кльову. Прикормку замішав солодку, кукурузка, горох, трішки пелець в мене залишився з минулої рибалки. Тобто, так, на грубо це по-польську, думаю, ви зрозуміли. Багато дуже корму, багато великих частинок. Також у нас там пінка, також у нас там опарік. І ще ми туди додали, в мене в морозилці був кормовий мотиль. Теж пішов у прикормку. Тобто, як ви зрозуміли, ми націлені саме на велику рибу сьогодні. Зараз чіпляємо повідець. Повідець буде довжиною 1 метр, гачок номер десь 14-16 і жилка 0,12. Тож, чіпляємо і не будемо гаяти часу. Добре, гачок почепили. Як я казав, це в нас десь 1 метр. На гачку у нас 3 піночки, червона і 2 біленькі. Тож, перший закид. Сподіваюсь, що сьогодні буде все добре. Тече, я так дивлюся, не сильно зараз. У мене годівничка 56 грамів, але в теорії можна буде і меншу поставити, бо так на око майже не пливе. Погодка має бути супер сьогодні, десь близько 25 градусів, доща не передають, тому що попередній тиждень майже кожен день були дощі. Сьогодні має бути спокійно. Зробили зараз вже третій закид. Перший був повністю тихо, другий було так маленький тичок, але пінка не обсмоктана. Зараз третій ще граємося. Зараз будемо пробувати змінювати кольори пінки, будемо кількість змінювати. Якщо що, то тоді вже пограємося з довжиною повідця. Загалом, як завжди, по ситуації. Але я так дивлюся, що там, де летить прикормка, то рибка крутиться кругом тої точки, де падає годівничка. Загалом, я так думаю, що перші з півгодини-годину буде тиша. І поки я це казав, там тільки що, дивіться, клює. Супер. А я думав, півгодини перші будемо з вами відпочивати. Бо я так думав, поки рибка підійде на точку, поки розпробує. Бо закормились досить таки жирно сьогодні. Можливо, дрібненько підійшло, спробувало і пішло. Це теж не виключення, тому що, скоріш за все, спочатку підійде дрібна риба похарчуватися, а після цього вже може підійти велика. Але може бути по-різному, самі знаєте, не вгадаєш.
Годівничку перейшов навіть на 40 грамів, і 40 грамів стоїть, тобто течії майже немає. З однієї сторони класно, що легкі годівнички, а з іншої погано, бо без течії рибка дуже погано тут відкликається. І тут, і на каналах, я вже не від однієї людини місцевої чув це. Але будемо пробувати, бо не вгадаєш. Раз може бути так, а за другим разом може бути так. Прикормка була це те, що з морозилки, тобто я не мішав нової. І так дивлюся, що вона з землею. Це схоже ті залишки, які я використовував на весінні змагання. Бо я тоді мішався, не чиста прикормка, а землі додавав. Чому я так зрозумів? Тому що після прикормки руки прямо чорні. Після чистої прикормки такого немає. Зазвичай це коли землі додаєш, то руки чорні від землі. Так, ну що, ми майже годину в темпі половили. Зараз 6:50, 50 хвилин. Поки що тиша. Але я думаю, якщо не клює, може рибка там десь ще крутиться збоку. Що зробимо? Правильно. П'ємо чай, з'їмо бутербродик і потім будемо дивитися. Може підріжемо черв'ячка туди, може на гачок черв'ячка почепимо. По ситуації. Тож, усім смачного. Гарячий чай, те, що треба зранку. Ну це класика. Ти сідаєш пити чай, а риба починає клювати. Ну добре, що я бутерброд вже майже з'їв. Але ніхто ж не проти, хай клює. Такі пару таких загинів були. Але судячи по тому, що вудка зараз стоїть мертво, то це чисто рибка спробувала і відпустила. Щось їй не подобається. Хоча там може не подобатись, що дуже багато черв'ячків зараз на гачку. Там такий жирний пучок пінки повісив зараз, не знаю, 4-5 штук. Чисто закинув і хай стоїть, щоб я попив чаю. Але от пару тичків і знову тиша. Не буду перезакидувати, буду допивати чай. Так багато птичок тут. Я не знаю, чи чути вам зараз голуб, хтось тут сидить, кричить. Багато і голуби, і горобці літають. Але я тепер розумію, чому. Тому що коли закидуєш, позаду прикормка падає на землю, і вони там ходять стаєю, доїдають ту прикормку потихеньку. Приблизно так само, як було на барках. Хоч ми й давно там були, треба буде якось ще навідатись. Посилання, як завжди, залишу тут. Чисто в теорії там рибка може сидіти, тому що було прям багато таких легеньких тичок. Давайте спробуємо зараз спровокувати рибку. Так, був тичок, але я не впевнений, якщо і було щось, то дрібненьке. Але рибка відреагувала на цю підтяжку. Да, можливо, просто багато пінок зараз висить там. До речі, повідець трішечки укоротив, тому що був запутався. Ну так, пінка обгризана. Супер. Є реакція, це дуже добре. Зараз переходимо на 5 хвилин перезакиди і будемо пробувати додавати, якщо що, черв'ячка підрізаного.
І думаю, відкриємо кукурузку і теж підріжемо кукурузку. Піддивився я це учора чи позавчора у Жеки Чертінкова. Я розумію, що тут інші умови, але на черв'ячка теж рибка відгукується. Також я у Мартіна бачив, що він кукурузку підрізає. У більшості, я так розумію, це на плотву, але чого б не половити плотву. Головне, щоб рибка відгукнулася. Не забувайте, що після того, як ви підрізали черв'ячка або будь-що у вашому цьому стаканчику, чи що у вас є, треба умити ножиці і також треба змити цей стаканчик, тому що потім ви це просто тупо не відмиєте. Доведеться з ножом сидіти, ковиряти це все. На гачок зараз почепили одного черв'ячка і підбили це все пінкою, щоб черв'ячок не злетів. І пробочкою до годівнички даємо нашого підрізаного черв'ячка. Будемо чекати, чи буде з цього реакція. Сподіваюся, що буде. Ні, то будемо зараз ще пробувати з кукурудзою. Але так дивлюсь по берегу, що поки що ніхто не ловить. Усі сидять, усі дивляться, хоча праворуч тут людина сидить, ну, взагалі не сильно поспішає. Я не бачу ні перезакидів, нічого, він закинув. Півгодини сидить, чекає. Але то його справа, може він взагалі на попапи ловить. Ліворуч нікого немає, праворуч 4 машини бачу, ще Костя поїхав. Костя, це познайомилися з ним на змаганнях по... Король плотви було змагання на приватній водоймі, і там з ним познайомився. Дві хвилини від закиду з підрізаним хробачком, але поки що відгуків немає, прям зовсім. Але дали течію. Можливо, це дасть свій ефект. Бо до цього кінчик вудлища стояв, ну от скільки натягнув, стільки він і стоїть. А зараз він там був майже відпущений, і якщо вам видно, його вже загнуло трішки в сторону, оце він так декілька хвилин стоїть. Течія – це добре. Я думаю, зараз півгодинки посиджу і, можливо, якщо не буде ніяких відгуків, поки я там буду гратися туди-сюди, то я візьму ще коротше вудлище і спробую ближче сюди до берега половити. Треба тільки буде точку знайти. Так, вудлище так нормально загнулося, дають течію. Це дуже добре. Так, змінив гачок. Трішечки менший поставив і довший повідець, там десь метр. Попередній раз, як витягнув це вудлище, то там була одна пінка і була повністю висосана, тобто сама шкіра залишилася. Не знаю, буду пробувати зараз на одне і, можливо, підготую точку трішки ближче сюди. Може, рибка під берегом стоїть. Будемо шукати. Головне, не здаватися. Так, майже 2 години лову і жодної рибки до сих пор. Я не знаю. І ближня точка мовчить, і дальня точка мовчить. Довжину повідця міняв, наживку міняв, і кукурузку додавав, і черв'ячка додавав, і гачки міняв, і взагалі нічого. Нічого не працює. Тому будемо пробувати шукати далі. Варіантів немає, тільки шукати. Ох, через 2 години оце перша покльовка і щось там воно є, невелике, але воно там є нарешті. Бо я вже почав замішувати другу прикормку, в мене немає варіантів. Я вже все попробував.
Що там, плотка, ні? Має бути плотка по такій покльовці. Чи ні? Ні. Маленький лящик. В мене варіантів вже не було. Бачите, в чому прикол? Зійшла з гачка. Гачок не підходить, добре, що спробуємо. Якщо що, поміняємо гачок. Так. Ось такий от невеличкий. Але це краще, ніж нічого взагалі. Фух, випросили. Чого я вирішив спробувати іншу прикормку? Вона, по суті, буде така сама солодка, але буде інша консистенція. Тут у мене більше так, вона зроблена тяжка, вона сама по собі трішечки більш зволожена, більш крупної фракції. І при цьому вона, як я вже сказав, тяжка. Можливо, рибки не подобається таке. Я хочу зробити більш суху, так, щоб прикормка трішки пилила і крупну фракцію забрати звідти взагалі. Якщо що, додавати її локально, тобто пробочкою. Все ж таки я спробую зараз ще другу прикормку. Я думаю, що це просто якась зальотна рибка була. Так, була покльовка. Дуже агресивна. Ух. Невже випросили? Вудка класно працює. Ні, невеличкий. Просто бойовий. Ух. Є. Я вже розстраювався, що ми сьогодні будемо без риби. Ну це прям капець якийсь. О, дивіться, який красень. Невеликий, але дуже бойовий. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Засікся дуже класно, за нижню губу. Все так, як по книжці треба. Поки у нас друга прикормка ще настаюється, бо я хочу в 2-3 рази її замішати. Використовуємо ще стару і дивимося, що з цього буде. Було 2 пінки. Так само зараз беремо 2 пінки і пробуємо. Сподіваюсь, що може просто рибка підійшла на точку. Може вона не хотіла о тій годині брати, не знаю. Хочеться вірити, що це ми все правильно робимо.
Якщо зараз буде клювати на одну вудочку, то другу ми знімемо. Ясна справа. Але покльовка була така, що не знаю, чи камера зловила чи ні, але вудка прямо ж загнулась отак. Так, поки дальня точка відгукується, я думаю, що ближню ми приберемо і хай вона просто полежить вудка збоку. Бо я не встигну за двома гратися. Хай полеже, відпочине. Було пару тичків там, таких несерйозних, але були. Зараз будемо розбиратися. Я вже прикормку другу замішав, будемо пробувати то одну, то другу давати. Так як вони по запаху схожі, то я думаю, нічого критичного з цього не буде. Так, єдиний повідець звідси знімемо, щоб ми його не обірвали. Був зараз тичок. Сподіваюсь, не останній, бо такий агресивний був. Так, поки вибирав черв'яків, там вони йдуть покльовки. А щось невеличке. Але добре, що є. Я завжди це кажу, да? Добре, що є. Ну, бо я довольний, коли риба клює. Коли вона не клює, тоді ти такий, блін, а що робити? І починаєш шукати. А тут, коли вона клює, то це класно. Що, візьмемо так? Ах, ну давай, знову мені позапутую все. Заспокойся. Ти, блін. На черв'ячка з пінькою. Отака. Рибьоха. Зараз знову трішки затихло. З'явився вітер і, мабуть, хвилин 20 сидю без рибки. Ото одна була залетіла і все. Знову пробую гратися з наживками. Пінка, черв'як, черв'як чистий, чиста пінка. Зараз закинув на кукурудзу з пінкою. Не знаю, чи дасть це ефект чи ні, але треба пробувати. Бо як не пробувати, можна безкінечно сидіти тут без риби. Бо якось рибка залітає і все. Там ото той лящик залетів, я трішки докормив точку, щоб якось його там втримати, але схоже це нічого не дало і він звідти пішов. Так, нарешті покльовочка. Блін, поки я другу вудку витягував. Там так гарно клювало, але я не встиг. Ну, то почекаємо, там прямо агресивні такі тички були. Думаю, є сенс почекати хвилинку-дві. Ой, бо вже майже годину без риби. Не те, що без риби, навіть без покльовок. Так, щось брикається.
Ох. Оп, встало. Що таке? Нарешті. Такий от невеличкий лящик. Тепер треба переконатися, що саме спрацювало. Чи це просто зальотна риба, чи це спрацював той черв'як, якого ми порізали, і дав десь 2-3 черв'ячка на гачок і підкріпив це все пінкою. Але перш за все нарізаний черв'як у прикормку. Я не знаю, чи це дало результати, чи це просто якась зальотна рибка була. Так що будемо зараз перевіряти. Ближня точка взагалі мовчить. 0. Тут голуб будує гніздо на цій конструкції. Він вже, мабуть, разів, я не знаю, 15, 20, а то й 30 прилітає, улітає, прилітає, улітає. Але улітає він пустий, а назад завжди з якоюсь паличкою, соломинкою, гілочкою і тому подібними речами. Оп, спригнув. Ага, там навіть там самим на конструкції палка лежала, він її у воду скинув. Щось вона йому не сподобалось. Ну, летиш за наступну чи ні? Щось будує ще. Я вирішив максимально зменшитись. 0,091 повідець. Будь 16-18 гачок і сам повідець метровий. Бо, не знаю. Я вже підрізав туди пінку, я вже прикормку по іншу консистенцію зробив. Якось, не знаю. Не знаю, в чому може бути проблема. Може вона просто сьогодні не хоче клювати. Але дивлюся, що по берегу всі сидять. Там одна машина, 2 машини зібрались, поїхали. Решта сидять. Незрозуміло, чи вони ловлять, чи вони просто сидять. Далі сидить Костя, але в мене немає контактів, щоб йому написати і запитати, що там, як там. Щось вона дибнула і зупинилася. Давай спробуємо тебе ось так от. Трошки здвинемо. Ні, не хоче. Що це? А, це палка якась. Блін, я думав, маленька рибка. Так. А чай пить. А то там повідці, гачки, наживка. Сідаєш пить чай, рибка тут як тут.
Ай, там прикол в тому, що повідець дуже тоненький, треба бути обережним. Ні. Отак от хочеш показати рибину, вона все нормально поводить, включаєш камеру і вона все, вона улітає. Така от невеличка. Ти диви, тільки закинув і одразу покльовка. Я навіть чай не встиг долити собі. Блін, треба бути дуже обережним. Бо тоненький повідець. Так, голуб, будь ласка, заспокойся вже, або облітай мене. Тихо. От сюди, не туди, ні. Ось сюди. Чудово. Трішки більше це. На долоньку. Добре, швиденько у воду. Бо така вона бодра була прям. А щось невеличке йде. Давай, показуйся. Опа. Такий от маленький лящик. Маленька рибка якось туди-сюди і з'являється на точці, але великої, ну хоча б, я не знаю, сантиметрів 30-40 немає. Не знаю, я добавочки давав, крупну фракцію давав, все давав, що треба. І то це дрібна підійшла, коли ми максимально тонкий повідець зробили, маленький гачок. І прикормка – це розсипчата прикормка повністю, без нічого. І така, що вона прям розсипається сильно. Так, що я хочу вам сказати. Я був тільки що у Кості, він сидів трішки далі по берегу, але не соль. Ну, плюс-мінус однакове. Ловив він на 56-му метрі. І навіть це не важливо, бо сусід ловить на 40-му метрі. Важливо насадка. Насадка працює тільки... Охотка. Насадка працює тільки мотиль. І все. Ні пінка, ні черв'як з пінкою, не опариш, нічого. Тільки мотиль. А я мотиля з собою не мав. Тому на наступний раз, я думаю, треба замовити мотиль і приїхати сюди саме з мотилем. Бо ловив він прям, гарних лящів, таких 50-60 см, я якраз на одного попав. Ну, думаю, на наступний раз просто підготуємося краще і візьмемо реванш у цього місця. Ну що, будемо на сьогодні закінчувати. Відловилися непогано. Я не можу сказати, що це було погано, тому що був такий лящик сантиметрів 40-45 і було, може, штук 5-7 трішки менших.
але не було стабільності. І тут я не можу зрозуміти чому. Наче точка вибрана правильно. Це була така як бровка, і там тверде дно, тому що решта те, що я пробував, було більш м'яке, з якоюсь травою і тому подібним. Але загалом вийшло круто, я спробував це місце, трішечки є розуміння, як тут воно. Можливо, просто не той період, тому що я знаю, що по весні тут дуже гарно ловили. А може просто день такий. Буває. Якщо вам сподобалося, лайк. Якщо не сподобалось, обов'язково пишіть чому. І, як завжди, якщо маєте питання, welcome в коментарі. Пока!